Це проспект Миру, зупинка «Темп». Одна з ділянок з найжвавішим у Хмельницькому рухом автотранспорту. Схоже, пішохідним переходом тут мало хто користується. А вам не страшно тако переходити дорогу? Ні, я ж переходжу 30 років, мені це вже привик. Ви не боїтеся ходити через перехід, ні? Деяких хмельничан не зупиняє навіть суцільний паркан на дорозі з боку заводу. А ви не боїтеся по дорогу переходити? Зараз зайти. На проспекті Миру, тобто там відсутні обмеження швидкості руху, і пішоходи переходять у невстановлених місцях. Щоправда, присутність знімальної групи декого таки надихнула на думку про євростандарти. Не буду ризикувати і все-таки згадала, що все-таки треба бути європейцем, перейшла. Всього лише за 15 хвилин ми стали свідками декількох десятків порушень з боку пішоходів, причому порушують люди незалежно від віку і статі. У поліції кажуть, 4 випадки травмування пішоходів на Кам'янецькій пов'язані із вживанням ними алкоголю. Трапляються і ситуації, коли через недбалість дорослих страждають діти. Один з випадків, коли мама переходила з неповнолітньою дитиною, залишилася проїжджав автомобіль, мати зупинилася, дитина продовжила рух і сталася дорожньо-транспортна пригода. Тобто дитина травмувалася. За перехід дороги у невстановленому місці передбачений досить символічний штраф – 51 гривня. Найчастіше ж правоохоронці і поготів обмежуються простим попередженням. А от на водіїв, що не пропускають края на пішохідних переходах, чекають суворіші санкції – штрафи у кілька сотень гривень. Адже вважається, водій має передбачити все. Світлана Русіна, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.